Для запобігання витоків секретної інформації американські спецслужби вирішили провести масову чистку в рядах співробітників. За словами директора Агентства національної безпеки Кіта Олександра, найближчим часом звільнять 90% системних адміністраторів. Робота комп'ютерних мереж буде максимально автоматизована, а сисадміни, яким вдасться зберегти свої місця, тепер зможуть отримати доступ до секретних даних тільки під наглядом колег. Посилити заходи безпеки у відомстві вирішили після гучних викриттів Едварда Сноудена, який раніше співпрацював за АНБ. 9 серпня стало відомо про закриття поштового сервісу LavaBit, яким користувався побіжний американець, зокрема для того, щоб запросити правозахисників в аеропорт Шереметьєво. Західні ЗМІ припускають, що це було зроблено під тиском влади, які хотіли отримати доступ до пошти Сноудена. Сам власник сайту написав в інтернеті, що опинився перед непростим вибором – стати співучасником злочинів проти свого народу чи закрити портал, який він створював 10 років. А на закінчення засновник ресурсу рекомендував користувачам не довіряти свої особисті дані компаніям, зареєстрованим в США.